Хто винен та що робити далі? Депутати Миколаївської міської ради під час чергового засідання постійної земельної комісії намагалися з'ясувати, хто відповідав за провальний гастрофестиваль на Соборній площі під час святкування Дня Перемоги. Чи вийшло відшукати винних? Дивіться далі. Ситуація із сумнівним гастрофестивалем, що проходив під стінами міськвиконкому 7-9 травня та під час якого велася реалізація пива, викликала чималий резонанс, здебільшого негативний. На минулому засіданні земельної комісії опозиціонер Андрій Яковлєв закликав колег розібратися в ситуації, що призвела до скандалу. Була достатньо резонансна ситуація, резонансне событие з 9 мая. Достаточно позорная для нашего города. Мы приняли нормальную рекомендацию для того, чтобы услышать, увидеть правду, как на самом деле это все произошло. Никаких материалов нам никто не предоставил. Хотя мы, вот я читаю рекомендацию, міському голові або профільному заму надати до комісії правові документи щодо встановлення та функціонування торгових палаток на головній площі Миколаєва 6-9 травня. Матеріалів не предоставлено, це перше. Друге, зама, який це все організовував, як ми зараз узнали, Степанець, його тут немає. На комісії цього разу були присутні одразу двоє заступників міського голови – Антон Турупалов та Микртич Микарчан. Та вони від проведення заходу відхрестилися, запевняючи, що відповідальним за даний напрямок є інший підлеглий міського голови – Юрій Степанець. За кілька хвилин в кабінеті з'явився і останній, котрий бодай пролив світло на те, звідки на Соборній площі цими днями з'явилися торгові намети. У нас, насколько я помню, там 14 апреля лежала заявка предпринимателя Hunter Club о проведении на 1-2 мая фестиваля, на 9 мая. На 1-2, вы знаете, не проводилось, ничего было принято решение не проводить массовых организаций. На 9 мая ему дали добро проводить. И в последний момент нам еще зашла еще одна заявка от Брячины таковой. Разрешили проводить и Брячине, и Hunter Club. Що на площі торгували пивом без жодних дозвільних документів, то було вже порушенням домовленостей з підприємцями, на що їм вказали, та докори почуті не були, доки в ситуацію не втрутилися опозиціонери. Ні у одного з підприємців, щоб ви розуміли, не було ні єдиного документа, крім декларації. Ні єдиного. Ми часа 4 требували пред'явити документи, і в итоге ці документи так ніхто не пред'явив. Більше того, вот это пиво, да, которое они там спрятали под брезентом, и они его увозить не собирались. Если бы мы там все дружной компанией не настояли на этом, то к вечеру бы благополучно началась торговля пива. Серед іншого, Юрій Степанець розповів, що начальником штабу, котрий відповідав за проведення травневих свят, був Євген Шевченко. Ця інформація викликала жваве обговорення серед депутатів. Начальником штабу по проведенню гастрофестивалю і по проведенню празднування 9 мая віце-мер Шевченко. Я знаю, що начальником штабу на Новий год був віце-мер Шевченко. Начальником штаба по празднованию Масленицы был вице-мэр Шевченко. Как-то выгребает Турупалов, Степанец и другие чиновники. Вице-мэр Шевченко у нас на других фестивалях. Начали разбираться, оказывается, начальник штаба Шевченко, Турупалов ни при чем. Торговля доверена, отвечает Степанец. Вообще круто. Есть предложение. Давайте так, рекомендуем городскому голове до принятия концепции проведения праздников правил и правил проведения праздников запретить на площади Соборной и возле здания горосполкома всякого рода вот такие выносные торговли и продажи. Ідею тимчасової заборони на подібного роду розваги на Соборній площі депутати підтримали практично одноголосно, як і ідею притягти до відповідальності тих, хто винен у даній скандальній ситуації, аби не кортіло іншим чиновникам нехтувати своїми обов'язками. Я прошу підтримати мою пропозицію звернення до міського голови, провести службове розслідування. Кто из его подчиненных был ответственен за проведение этого мероприятия, насколько эффективно его замами были реализованы полномочия по наведению порядка и какая ответственность будет применена к тем, кто неэффективно выполнил свои должностные обязанности.
данные? Сразу привлечь дисциплинарную ответственность. Безусловно, я согласен с такой. Значит, при цьому самі чиновники переконують, проблема не у відповідальних особах, а в відсутності порядку проведення масових заходів, в тому числі і на головній Соборній площі міста. Депутати дослухалися до цього упущення та рекомендували профільному заступникові до наступного засідання комісії розробити концепцію, що дасть можливість уникати подібних ганебних ситуацій зі святкуваннями. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».